Анатолій Харьков шахами займається близько 60 років. Нині він віце-президент міської федерації шахів і міжнародний арбітр. На цих змаганнях разом з іншими гравцями сів за шахівницю. Пригадує, неодноразово ставав чемпіоном обласного турніру. Відомий Анатолій Харьков і за межами Хмельниччини. Я чемпіон України шахів гри за листуванням в нашому командному залі. Команда Хмельницької області грала в чемпіонаті України за листуванням. Чемпіон міст Хмельницького, Кам'янця-Подільського. А от Алевтина Публічук інтелектуальний спорт відкрила для себе після 40 років. Нині вже має перший розряд. Я почала грати в 46 років. Когда мне было, когда подняла детей, уже дети стали самостоятельны, что внуки появились, начала я шахматы делать, первые шаги. Неодноразово представляв Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях Микола Галевський. Інтелектуальним спортом він захоплюється зі школи. І як досвідчений гравець може і результат показати, і інших навчити. По-перше, треба бути дуже уважним, бо шахи – це потребує великої уваги. І не треба ніколи падати духом, ну треба бути оптимістом. Варіанти завжди знаходяться, навіть в безвихідних ситуаціях, і то можна знайти якийсь вихід. Шахісти розповіли, іноді за гральною дошкою доводиться провести не одну годину. Та результат, кажуть, цього вартий. Утім, на ці змагання гравці прийшли не лише за одною перемогою. Не последний, конечно, но что-то возьму. По крайней мере, я получу огромное удовольствие от этой игры. Это замечательная игра, самая интересная, но еще и шашки, конечно. Но шахматы тоже. На організацію дозвілля людей старшого віку і направлені ці змагання, кажуть організатори. І самое главное, что они встречаются здесь, общаются, играют и стараются друг у друга победить. Шаховий турнір у Хмельницькому – один із низки змагань для людей старшого віку, розповіли в «Спорті для всіх». У жовтні на них чекають чемпіонати з кульової стрільби та з плавання. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.